Російські війська завдали артилерійських ударів по акваторії Очаківської громади, а також по Кузурубській громаді та місту Очаків. Поранених та загиблих немає. Бруківка, велодоріжка, лавки та урни. У Миколаєві на дооблаштування тротуару довжиною 550 метрів планують витратити понад 7,5 мільйонів гривень. Жителі одного з миколаївських будинків скаржаться на затоплений підвал. Як вирішилась ситуація, розкажемо далі. 10 серпня о 17:50 внаслідок російських артилерійських обстрілів по місту Очаків пошкоджень зазнали житлові будинки та господарські споруди. Поранених та загиблих немає, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Також 10 серпня об 11:33, 13:45, 17:03 та 17:45 російські обстріли фіксувалися по Куцурубській громаді. Пошкоджено житлові будинки, господарські споруди, сільгосптехніку. На відкритій території виникла пожежа, яку ліквідували рятувальники. Постраждалих немає, повідомляють в обласній військовій адміністрації. 10 серпня о 9:23, 9:51 та об 11:07 армія Російської Федерації завдала артилерійських ударів по акваторії Очаківської громади. Поранених та загиблих немає, про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. За інформацією районних військових адміністрацій та головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області, у місті Миколаїв, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах день 10 та ніч 11 серпня минули без обстрілів. Понад 7,5 мільйонів гривень коштуватиме міському бюджету облаштування одного кварталу тротуарною плиткою. Про це йдеться в системі електронних закупівель «Прозоро». Відрізок від вулиці Електронної до вулиці Вінграновського вздовж вулиці Космонавтів. Частково плитку тут уклали у 2021 році. Три чверті тротуару вже вкладені тротуарною плиткою. На рахунок грошей не буду казати, не знаю, може воно дійсно стільки коштує і робота, і розхідні матеріали. Але, звичайно, після перемоги. Це моя думка. Ну, во-первых, дорожки повинні бути зроблені, люди повинні ходити нормально і ноги не ламати. Во-первых, вот здесь, во-вторых, делали здесь дорожку велосипедную. Я ж не знаю, на які роботи виділяються такі суми. По задуму тут між пішохідною зоною та трамвайними коліями мала бути облаштована велодоріжка. А заразом і тротуар, викладений тротуарною плиткою, розповів депутат Миколаївської міської ради Максим Коваленко. Розпочали роботу в середині 21-го року, може навіть у другій половині 21-го року. Підрядник не закінчив строк, але мав продовжити роботи приблизно о березні 22-го. Сталася війна, звичайно, ніхто не подовжив це, і ми повернулися до цього питання вже в 23-му році. В торгах щодо благоустрою тротуару та велодоріжки взяла участь одна компанія – одеське дочірнє підприємство «Лідер», та сама, що не завершила облаштування цієї ділянки через погіршення погодних умов у 2021 році, говорить заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Артем Сапожник. Втім, це не суперечить законодавству, говорить юрист Дмитро Слободянюк. Невиконання попереднього договору, його могли закрити складанням певних документів щодо того, що фактично замовник по попередньому договору прийняв фактично надані роботи в тому обсягу, якому вони були виконані, навіть якщо цей обсяг був неповний. І знову ж повторно може виходити на той самий тендер з такими самими умовами саме для завершення тих робіт, які не були завершені. Очікувана вартість робіт за новою закупівлею – 7 мільйонів 759 тисяч 519 гривень. Перед початком процедури закупівлі робиться дефектний акт. Це робиться спеціалістами департаменту. У нас є технічні спеціалісти, технічний відділ, працівники якого безпосередньо виїжджали на місце, складали дефектний акт, на підставі якого було складено технічне завдання та складено кошторис. Орієнтовна кошторисна вартість – це фактично орієнтовна вартість самої закупівлі. Всі ціни, надані підприємцям-переможцям тендеру, також перевіряють у департаменті до підписання договору, говорить Артем Сапожник. Зрівнюють ціни з регіональними, є відповідні, знову ж таки, нормативні документи, тому все це перевіряється. Більш того, треба знову ж таки розуміти, що фактичне прийняття як об'ємів робіт, так і цін по цим роботам, воно вже здійснюється по факту виконання робіт. Тобто це не виключає того, що на етапі актування виконаних робіт якісь позиції буде зменшено.
Загальна вартість облаштування 550 метрів тротуару із лавками, урнами та велодоріжки поруч – близько 9 мільйонів гривень. З них, за словами Артема Сапожника, 1,4 мільйона роботи у 2021 році і 7,7 мільйонів до кінця 2023 року, відповідно до договору, підписаного 21 липня. Представник місцевого самоврядування, депутат міськради Максим Коваленко, говорить, на його думку, із міського бюджету достатньо грошей направляють на потреби армії. При бюджеті більше 6 мільярдів гривень і більше 600 мільйонів ми вже витрачаємо на ЗСУ за ці два роки, то сума в 7,7 мільйонів для завершення алеї, ну це маємо завершити цю алею. Моя позиція така. Це на поточний ремонт, у нас є відповідна стаття поточного ремонту, є поточний ремонт житлового фонду, є поточний ремонт взагалі, тобто туди входять тротуари, поточний ремонт доріг і так далі. Роботи планують розпочати всередині серпня та закінчити до 15 вересня 2023 року. В телефонному коментарі Суспільному повідомив директор підрядної організації дочірнього підприємства «Лідер» Анатолій Жураківський. Нагадаємо, 20 липня президент України Володимир Зеленський у зверненні до представників місцевої влади зазначив, що під час війни благоустрій не на часі. Втім, на законодавчому рівні заборона відсутня, говорить юрист Дмитро Слободянюк. Органи місцевого самоврядування можуть визначати потреби і формувати їх за рахунок тієї інформації, яку вони отримують безпосередньо від підпорядкованих органів. І якщо таке рішення приймається, то фактично немає ніяких перепон для проведення тих чи інших публічних закупівель щодо закупівлі певних послуг. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне. Новини, Миколаїв. Станом на 11 годину 10 серпня води у підвалі вже не було. Жителька будинку 4В по вулиці Лазурній у Миколаєві Ніна Харіна говорить, що весь день 9 серпня вона із сусідами чекала на реакцію комунальних служб. 9 августа ровно в 7:00 утра заливав підвал у нас сильно. Ми визвали аварійку «Бріз-Про». Вони приїхали, посмотрели, залізли в підвал, посмотрели і сказали, що це робота водоканалу. Ми тут зробити нічого не можемо. Заявку ми дадимо. В 9 часов приходить наш сантехнік Анатолій і сказав, що передали заявку водоканал. Жінка каже, що протягом дня мешканці телефонували до усіх інстанцій, але комунальники зреагували лише після того, як один з мешканців будинку спустився до підвалу, відзняв це відео і виклав його в інтернеті. Через 10-15 минут водоканал приїхав. І 5 минут перекрили, ми вже просили, не треба ремонтувати, перекройте воду. Майстер управляючої компанії Тамара Петрунькіна говорить, що прорив стався у місці з'єднання старої металевої труби із новою пластиковою. Самостійно її колеги воду перекрити не могли, бо це робиться у колодязі, що належить водоканалу. 9 серпня була заявка, що сильно шумить у підвалі. Коли прибули спеціалісти підприємства, обстежили, виявили, що зійшла труба до нашої засувки вхідної. Тобто ми просили водоканал, щоб він виїхав і це усунув, але вони сьогодні тільки це зробили і вже на даний час водичка в домі є, ми виконали всі ремонтні роботи. Хоча ця робота була міськводоканалу. Речниця комунального підприємства «Миколаївводоканал» Ольга Сусленко розповіла кореспондентам Суспільного, що 9 серпня близько 12-ї години працівники управляючої компанії звернулися телефоном до фахівців водоканалу та попросили під'їхати і перекрити воду. Ми пояснили, що на даний час, на 12-ту годину дня, всі наші працівники задіяні для того, щоб усувати аварії в місті. І тому ми дозволили фахівцям ЖЕКу самостійно відчинити колодязь, який є на балансі нашого підприємства, і перекрити подачу води на будинок. Ми пояснили, що ми зможемо під'їхати не раніше, ніж аж вечором. Щоб це півдня не текла вода в підвал, будь ласка, зробіть це самостійно. Ми надали такий дозвіл. Як бачу, вони це не зробили чомусь, не знаю чому, і наші фахівці, коли вже були вільні від роботи, о 22 годині вечора під'їхали і перекрили подачу води на будинок. Начальник управління сталого розвитку міста Департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міськради Володимир Ніколайчук говорить, що його структура працюватиме над покращенням комунікації між комунальними підприємствами та управляючими компаніями. Каже, що не бачить конфлікту між водоканалом і «Бриз-Про», називає це робочою ситуацією та говорить, що потрібно, аби подібне не повторилося. Більше людей. Більше людей, які будуть цим займатися.
На жаль, в нас зараз і дефіцит працівників на всіх комунальних підприємствах. Більше людей, менше аварій. Повна колись в майбутньому заміна цих мереж. Це точно вирішить це питання. Не буде стільки аварійних ситуацій, не буде такої потреби в кількості аварійних бригад. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. Жителька Миколаєва Оксана разом з донькою прийшла до пункту реєстрації права на захист, щоб подати заяву на грошову допомогу від управління Верховного комісара ООН. Маючи номерок, ми вже зайшли і за 15 хвилин нас вже оформили. Дуже все приємно і швидко. Також моя мати, вона теж була з донькою моєю на виїзді, тому вона вже отримала свою виплату. От і сподіваємося, зараз і донька теж її отримає. Зараз дуже, на жаль, вона нам потрібна. Сподіваюся, що згодом, через найближчим часом, через декілька місяців вже зможемо не сподіватися на допомогу від держави, а повністю самостійно жити, забезпечувати себе і теж підтримувати економіку, як це було до війни. Вносить дані людей в програму Анастасія Трошина. Протягом дня приймає близько 50 відвідувачів. Ми дійсно бачимо дуже багато історій, які не можуть не чіпати. І багато людей, які постраждали від війни і потребують допомоги. І не тільки фінансової, і просто підтримки. Дуже розповсюджена така ситуація, коли батьки не можуть покинути місто через роботу і мають відправляти своїх дітей з іншими опікунами чи представниками в інші більш безпечні місця. До нас звернулася родина, яка була вимушена розлучена через війну. І ми сподіваємося, що дійсно ця допомога допоможе трошки повернутися додому, до батьків і стати на ноги. На допомогу можуть розраховувати родини, які не отримували раніше допомогу від міжнародних організацій та мають дохід менш ніж 5400 гривень на одну людину, говорить керівниця регіональної команди «Право на захист» Дарія Біла. Виплата нараховується у сумі 2220 на одну людину протягом 3 місяців. Тобто виплата буде 6660 на одну людину. Програма орієнтована на вразливі категорії внутрішньо переміщених осіб, говорить Дарія Біла. Пошкоджене або зруйноване майно, поранення через обстріли, хтось з близьких, на жаль, загинув або перебуває в полоні, зник безвісти. Також вони мають мати критерій вразливості – це люди поважного віку 55+, це домогосподарства, які очолюють тільки один з батьків, люди з хронічними захворюваннями та інвалідністю або члени їх сімей. Щоб отримати гроші, потрібно мати наступні документи. Паспорт громадянина України або у формі книжечки, або ID-картка, посвідка на тимчасове проживання, свідоцтво про народження або закордонний паспорт, ідентифікаційний код, якщо він у особи є, а також інші документи, які посвідчують критерії вразливості. У разі втрати або пошкодження документу – це не підстава у відмові реєстрації, говорить Дарія Біла. Ми максимально лояльні, ми приймаємо за особистою присутністю людей, ми приймаємо копії документів, фотокопії документів або інші відомості. Якщо в нас також працює класна команда юристів і адвокатів, які зможуть надати юридичну допомогу у відновленні таких документів. Така допомога одноразова. Виняток – люди, які постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС. Аби подати заяву, необхідно звернутися до пунктів реєстрації у своєму місті чи області. За словами Дарії Білої, Миколаєві прийом заявок розпочався у листопаді 2022 року. Станом на 11 серпня зареєстровано більше 35 тисяч заяв по Миколаєву і Миколаївській області. І більше 10 тисяч по Херсонській. Ніна Булах, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв. Thank you.
Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.